Час новин на АТР. 27 грудня, 1034-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», студія Скандер Меметов. У цьому випуску ви дізнаєтесь. Верховний суд Росії закінчив засідання у справі Севастопольської четвірки Хізб ут-Тахрір. Нехай Аллах збереже вас. Експерт стверджує, що побудувати Керченський міст не вдасться. Як вони строять без експертизи, я поняття не маю. Росіяни розповіли, чи варто виводити війська з Сирії. Есть возможность попрактиковать наши новейшие разработки в реальных условиях. Верховний суд Росії відхилив апеляції трьом фігурантам справи Хізб ут-Тахрір. Справу Руслана Зейтулаєва направлять на перегляд. Кримських татар Руслана Зейтулаєва, Рустема Ваїтова, Нурі Прімова і Ферата Сейфулаєва звинуватили в створенні та участі в осередку забороненої в Росії організації Хізб ут-Тахрір. Північно-Кавказький військовий окружний суд Росії засудив Руслана Зейтулаєва до 7 років, а Рустема Ваїтова, Нурі Прімова і Ферата Сейфулаєва до 5 років позбавлення волі. Під час засідання Рустем Ваїтов звернувся до співвітчизників. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Bizim Kırım татар халкımız. Наш кримсько-татарський народ, віруючі хлопці, передаємо свої вітання з Ростову. Нехай Аллах вам допомагає, нехай Аллах збереже вас. Allah'a emanet olunuz. Окупаційний суд продовжує досліджувати фотодокази у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Судячи з матеріалів, Чийгоз, якого окупаційна прокуратура звинувачує в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради, не вчиняв протиправних дій. Але на цих фото видно, що провокаторами сутичок були проросійські активісти. Отчетливо видны цепочки казачества, представителей народного ополчения, периодически возникающие стычки, инициаторами которых являлись пророссийские митингующие. Совершенно очевидно, что сам факт нахождения в здании Верховной Рады Автономной Республики Крым пророссийских митингующих до начала их мероприятия был направлен исключительно на то, чтобы вызвать ответную реакцию у участников проукраинского митинга, то есть спровоцировать их на какие-либо агрессивные действия. Український омбудсмен спробує знову приїхати в окупований Крим, аби відвідати політв'язнів. Уповноважена з прав людини Верховної Ради України Валерія Лутковська наступного року зможе знову відвідати засуджених українців і кримських татар, яких отримують у виправних колоніях окупованого Сімферополя. Про це повідомила російський омбудсмен Тетяна Москалькова в інтерв'ю «Інтерфакс». Вчора Лутковська відвідала фігурантів так званої справи 26 лютого, заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза, а також Мустафу Дегарменджі та Алі Асанова. Вона зауважила, що за цілий день їх не годували, а в СІЗО, де їх утримують, жахливі умови. В Ахтема Чийгоза умови трохи кращі, а в інших є, зокрема, проблема того, що тримається в одній камері із особами хворими на туберкульоз, хоча це ніби стверджується, що це не відкрита форма туберкульозу, але це все одно заборонено і неможливо тримати людей здорових із людьми, які хворіють на туберкульоз. Одного з них тримають в 14-місній камері, тобто велика кількість людей. Країна боролася за них і буде продовжувати боротися аж до моменту їх повного звільнення з-під варти і відновлення порушених прав. Керченський міст майже неможливо побудувати. Про це заявив старший науковий співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук Юрій Мідавар. Він розповів, що для будівництва подібних об'єктів необхідно назбирати купу рішень і дозволів, адже, по-перше, це дуже масштабний проект, а по-друге, дуже ризикований, адже ґрунт Керченської протоки зовсім непридатний для будівництва мосту. Ребята, ничего там бить нельзя. Это море плюс метров 80 донных отложений. Вы, наверное, в курсе, что там утонул паром, да, в смысле, этот кран плавучий. Но построить его нельзя. Понимаете, он там не простоит, если даже они, не дай Господь, сделают. Я знаю только одно, что экспертизы не было по проекту этого моста. Как они строят без экспертизы, я понятия не имею. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав Керченське міст і його будівництво ще однією авантюрою Владимира Путіна. Про це пише видавництво «Обозріватель». Чубаров вважає, що будівництво мосту можна порівняти із війною в Сирії, адже це і фінансова, і політична авантюра.
І кожна нова така авантюра наближує Росію до краху. В дитячому центрі «Фіданчик» відбувся концерт. Серед виступів номери ансамблів «Тіссілі» та «Єлдизлара», також вірші, казки та байки. Після концерту з дітьми гралися аніматори. Центр «Фіданчик» існує вже 4 роки. За цей час кількість учнів перевищила 100. Діти вивчають кримсько-татарську та англійську мову. З ними займаються 7 вчителів, що вчать із вихованцями пісні, вірші та ставлять вистави. Сподіваємось, що ми з піднятою головою житимемо в Криму, на нашій батьківщині. Я вірю, що серед цих дітей є ті, які продовжуватимуть справу Ісмаїла Гаспринського, Нумана Челебіджихана, Бекіра Чобанзаде. Так багато гостей, так багато друзів прийшли вперше подивитися на наших діточок. Але діти з задоволенням вийшли та заспівали перед ними, розважили. Російський суд назвав Революцію Гідності державним закладом. Дорогомиловський суд Москви задовольнив позов екс-депутата Верховної Ради Володимира Олійника про визнання державного перевороту в Україні на початку 2014 року. Своє втручання в справи іншої держави суд виправдав боргом російської правової системи дати оцінку подіям, що сталися в Україні. За словами судді, між російськими і українськими народами склалися унікальні відносини, тому це питання зачіпає національну безпеку Росії. Серед свідків і позивачів – прибічники режиму Януковича, що втекли з країни одразу після зникнення самого Віктора Януковича. У Києві попрощаються із кримським татарином з батальйону «Айдар». Руслан Муждабаєв помер у віці 60 років від серцевого нападу на лінії фронту. Прощання відбудеться завтра о 9-й годині на Майдані Незалежності. Після прощання на головній площі країни тіло солдата повезуть в Бровари. Там проведуть джаназє, тобто похорон. Руслан Муждабаєв воював у складі 2-ї афганської штурмової роти. Побратими знають його під позивним «Русік-татарин». Він пройшов шлях від Євромайдану до АТО. На передовій він часто згадував рідний Крим, мріючи звільнити його від російських окупантів. Крым мы не отдавали и не отдадим. Мы еще поедем в Крым. Мы еще поедем. Обязательно мы поедем. Почему? Я еще день рождения в Крым. Вот, мои товарищи хотят там день рождения делать. Я, наверное, надеюсь, я их встречу. Чи варто вивести російські війська з Сирії? Кореспондент Радіо Свобода поцікавився у перехожих у Москві, чи треба Росії припинити війну в Сирії. Войны вообще все надо прекращать, потому что в войнах гибнут самые лучшие, самые сильные, самые молодые, самые умные, и это чудовищно. Я считаю, что, наверное, пора уже прекратить военные действия в Сирии. Все-таки Восток – дело тонкое, и наше вмешательство, боюсь, как бы не повторилась судьба Афганистана. Там воюют, там мы реализовываем какие-то свои практики. Есть возможность попрактиковать наши новейшие разработки в реальных условиях. Возможно, да, это в ущерб человеческим жизням, но это жизни во благо достижения мира в Сирии. Ну, я считаю, что ее, во-первых, не надо было начинать. А по поводу того, что нужно прекратить, конечно, прекратить. Посмотрите, сколько уже людей погибло. И, может быть, не все это связывают, но, мне кажется, очень многим, все большим и большему количеству людей становится очевидно, что вот эти невинные жертвы, которые происходят у нас, это непосредственно связано именно с Сирией. И вообще связано со всей нашей внешней политикой нашего президента, прежде всего. Учасник проекту «Голос країни» Ескандер Ислямов просуває культуру кримських татар на Західній Україні. Актор і співак виступає з 2 гуртами та працює над новими проектами. Більше знає Лідія Полянська. За 35
5 років Ескендер Іслямов встиг побути актором у кримсько-татарському театрі, вуличним співаком та врешті-решт прославився на всю країну. Я приїхав сюди, спочатку було важко, десь місяць-півтори, а потім вже все, я тут свій. Я ж приїхав до Львова, роботи нема, бо там в Криму все залишив, там кар'єру, голосно сказати. Ну, роботу, друзів, все там полишив. Приїхав сюди з повного нуля починав. Співали на вулицях, бо в кафешках нас не знали, невідомих музикантів не брали. За порадою друзів Ескендер пішов на кастинг-шоу «Голос країни», де в свою команду його обрав соліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Ескендер каже, що його мрією було заспівати зі Святославом кримсько-татарською мовою. Зайшов, продюсерам сподобався, вони мені теж, такі привітні люди, цікаві. Спитали мою історію, все, за пару місяців подзвонили і тут уже хочеш, не хочеш, підписав контракт і треба вперед. У своїй творчості Ескендер використовує народні мотиви. Його бажання здійснилося. Одним із найвідоміших його виступів є пісня «Сагындым-сені», власний переклад пісні «Обійми мене» з фронтменом гурту «Океан Ельзи». Ескендер зацікавив кримсько-татарськими мотивами львівських музикантів. Гітарист Максим грає у гурті «За Скеном» півроку. Для нього це абсолютно інша музика, але зараз сам пропонує грати нові пісні кримсько-татарською. Аскен ту частинку їхньої культури привіз до нас, до Львова. От, він її дуже такій м'якій формі і привабливій нам пропонує, зацікавлює, заохочує. Він знайшов такий, можна сказати, фідбек в наших лицях. Ми теж підтримуємо це, стараємося щось своє додати і розвивати. Я рахую, що українці повинні знати, чути і пам'ятати. Зараз Ескендер з гуртом планує тур Україною, зйомки нового кліпу та нову кримсько-татарську пісню. Назву поки тримають в таємниці. Лише кажуть, що буде один голос та один інструмент. Лідія Полянська, Едем Сідалієв, Заман, АТР, Львів. Мустафа Джемілєв, Рефат Чубаров та Джамала увійшли до сотні найвпливовіших українців. Лідер кримсько-татарського народу, голова Меджлісу та переможеця Євробачення-2016 увійшли у топ-100 за версією журналу «Фокус». Рефат Чубаров посідає 61-е місце, Мустафа Джемілєв – 62-е. Джамала посіла 96-й рядок рейтингу. Минулого року Джемілєв і Чубаров також потрапили у топ-100 впливових українців за версією «Фокусу». Тоді вони посіли 50-те і 51-е місце відповідно. Це всі новини на цей час. Більше розкаже Ельдар Курцитов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.